Halo teman-teman di seluruh Indonesia dan di seluruh dunia, kembali lagi bersama kami di channel Bani si tangga au. Ada di belakang kamera mertua. Jadi hari ini kita mau masak lagi sama mertua. Mau masak apa? Kita lihat. Jadi stay tune. Aku lagi kerupuk. Kerupuk. Apa itu? Itu saus. Ah, ini saus. Tunggu, ini cepat, tunggu. Satu pala apa? Satu pala apa? Jadi teman-teman, ini bahan yang aku persiapin. Ada telur, bawang goreng, kerupuk, sama salad. Ini buat gado-gado. Aku pakai salad orang ini karena aku... Aku main. Ya udah, tunggu. Aku nggak ketemu kacang panjang, nggak ketemu ini sausnya, gado-gado. Tahu tempe nggak ada di sini, di kampung mertua aku, jadi kita makan ini aja. Oke? Jadi kita lihat reaksi mereka makan gado-gado. Hati-hati, Dik. Hati-hati, ya? Bye-bye. Good luck, Kak. So, what, you mix it in your plate? Tak, postaf salad persi, i sauce. Tamye, ya? Oh, hirap. Tapi hirap mau. И берется и попробуется, ты видишь? Отца. И не получилось овощей. Ага. Ты рапок. Так, хорошо. Так, правильно, мама. Гаду-гаду. Гаду-гаду. Так. Гаду-гаду, это просто там много... Ну, есть капуста, есть рапок, микс. Yes. Gado-gado. Тут нема тофу, нема тут тернопіль, але тут нема. Просто хоч тофу тоже і темпе є сна. Кусечку, ти багато не їсиш. Як темпе, Україна? Я не знаю, темпе, ну так і називається. Так. Це теж соєвий продукт, але він родить. Ні, а це теж мам. Роди. Так. А це? І ні, бавам горек, я. Дуже своєрідний продукт. Але я маю бути свій. А от це теж? Спасибо, я не шиш. Улі, а ось педас, я? Ось педас. Ні. Ой, рок, мав? Ні. А по мав? Гаєн, лак. Джан макан, іні. Іні педас сосі, я? Це? Імо? Що? Масно. Дякую. Я сам хочу шерман, давай, попробуй. Гаде лонтом ли? Там є треба рис тоже. Треба здесь лонтом. Do you want like porridge, do you want to make? I put with the banana leaf. For the sate, you want to make it for the sate? Supposed to be put in the sate. Солодко гостя. Чого там солодко? Семенце? Ну, типу. А, мама не бачить, тато бачить, так? Ні-ні-ні! Така семенце. Ось таке вам. Пелам-пелам, пана, пелам-пелам. Тому я тату. А то я тату. Ні. Мама, мама. Ні, так. Я бояку. Ні. Літній салатик. Смачно. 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 Що, от чого це тут не треба? От так.
no i tak. Będziesz kładła salatyką. Nie mogę. Ej, Nady, co planujesz? Stelor! Солодко, солодко пекучого. А, тут є свіжі. Ще мам пан сукор. Пан сукор. Ага. Тут є це. Ну, а ті теж присилали, чи це у нас? Ні, в нас нема. Наша сусідка. У нас є ось такі... Типа штучки, але не пшеничні. Я вам скажу, молоді люди, що я смажу. Ну, дуже. Ну, дуже святно. Пелен-пелен, макарко. Так. Я. Все, сто, то, чи все, все? Я. Давай, береш. А кому мотар корпу, я на ті, на ті улі. Це я надумав. Сарява. Бабуся? Не, вона не має. І ти макар, і не макар. One more egg. Why did you make so just this little egg? I like the little egg. Тут було, от, якщо ви знаєте, що там має бути тофу. Це то. Бере це, я ще раз чисто це, і посаус. Ще теж не робить. Давай, давай, давай. А мама тоже хочет. И он такой. Да, то мне тоже хочет. Бери. Я тоже. На. На. Не, покучи. Покучи. Спасибо. Попробуй. Привет, Лик. Что не? Смачно? Так. Ого. На один шнурочок взяла. Немає? Ну, все одно надо його дуже добре відчувати. А кукерою тільки поняти, а то і з тумачами. Дуже трохи. Я не думаю, що вам не сподобається. Ну, смачно, дуже смачно. Ну, специфічно, якщо ж що. Оце поєднання... Ми звикли салат їсти або олія, або майонез, або сметану. І лимон. Так, так. От. А це абсолютно інший смак, але воно досить оригінально і... Трішки гармонійне, так? Ну. Нічого не заважає, я от, сказала, що... От ти візьми листковий салат, він досить такий сумний смак має. А тут цей соус збагачує його. Мені подобається. Я не знаю, як ви так багато того соусу дня маєте, він досить гарячий. Підемо дегустатором до Жені. Мама подавала такий салат на вулиці. Мараку кілпукня. А? Мараку кілпукня. Ага, нам піде маса ай. Дай, дай. Що? Всі крадуть помаленьку місцевіку. Але копайте на кіне, перегляд легко. Сіні, дай, дай. Мене буде кулки. Апа. Кому пемель. Лати дуже ладулу. Jadi teman-teman, kalian sudah lihat mereka makan gado-gado. Kita tanya, Mama, ya? Ти продовжуєш нас дивувати. Продовжуєш. Мені дуже до смаку. Останнє блюдо вразило. Свіжо. Яскраво. Ну і корисно. Тато. А тато? Дуже смачно. А уй? Уй, ти смачно. Смачний кирубок? Кирубок? Так. Ірак? Єс! Мама Таня. Ось Таня тоді перший.
Ya, sama-sama ambil. Tunggu mama ngomong dulu. Aku mau cium itu. Iya. Ya, mama ngomong, dah memang. Ketan ya. Якщо уявити, що там мало бути ще стільки інгредієнтів, і їх там нема, він взагалі класний. Він класний, він класний. Він дуже свіжий, він солоденький такий. Сонечко. Зазвичай ми, якщо їмо салати, має бути сіль, кислота. Лимон. Якийсь лимон. Олія. А тут салат. Арахіс. Арахіс. І він такий гармонійний, такий класний, свіженький, так мама каже. Після смак дуже шикарний. Іди, мере камень, ука, іде рука. Улі. Тепі улі. Іту га ленкап, я апелагі коло ленкап, вох, біса макін клепак-клепак мерека. Jadi teman-teman, itulah dia reaksi mereka. Mereka juga menyukai. Oke, mantap kali ini. Seperti biasa, semoga kalian terhibur dan menyukai video kami. Jangan lupa like dan subscribe. Supaya semakin banyak lagi video kami buat. Terima kasih host Tadal Indonesia. Dadah!